Зараз буде Емі Клобучар, сенаторка. Дає слово, буде Джо Байден говорити свою промову. Верховний суддя Роджерс, віце-президентка Харріс, спікерка Пелосі, провідник Пелосі, Макано, віце-президент Пенс, мої шановні видатні гості, мої співвітчизниці, співвітчизники, американці, американки, це День Америки, це День демократії, це День історії і надії, поновлення і надії. Америка щоразу має поставати перед викликами, і Америка зустріла виклик. Сьогодні ми відзначаємо перемогу справи демократії, народу. Воля народу почута, і роль народу визнана. Знову і знову ми переконалися, що демократія дорогоцінна. І шановні друзі, демократія перемогла. Отже, тепер на цій урочистій землі, де лише кілька днів тому здавалося струшено самі підвалини нашої демократії, ми знову збираємося як одна нація, нероздільна, для того, щоб нести далі нашу мирну і непереможну історію, як ми це робили упродовж більше 200 років. Смілива, оптимістична, неспокійна, завзята Америка. Ми знаємо, що ми такими маємо бути, можемо бути і маємо бути. Я дякую своїм попередникам від обох партій. Я дякую їм від глибини мого серця. І я знаю, і я знаю опірність нашої Конституції і потугу, потугу нашої нації. Як сказав президент Картер, який не може бути з нами сьогодні, але ми віддаємо йому шану за служіння цілого його життя. Я також веду мову від імені всіх патріотів. Першу присягу приніс Джордж Вашингтон, але ніхто з нас, не хтось із нас, а всі ми, від імені всіх нас складається ця присяга в ім'я нашого Союзу. Ми велика нація, ми великий народ, ми перейшли століття громовиць, і ми так далеко зайшли, і нам ще так далеко йти. Ми ітимемо вперед, ми прискорюватимемось, тому що нам так багато потрібно зробити, тому що перед нами є великі можливості, багато треба полагодити, багато треба побудувати, багато можна здобути. Не так багато народів у світовій історії стояли перед такими викликами і в такі часи, як ми стоїмо у ці часи, вірус, який завдає шкоди цілим країнам. За один рік він забрав більше життів, ніж Америка втратила в обох світових війнах. Дуже багато, десятки, сотні тисяч підприємств, бізнесів закрилися, але століття нашої історії підштовхують нас вперед. І поразок більше не буде. Бажання вижити саме по собі підказує нам, що нині ми не можемо мати чіткішого уявлення про те, що потрібно робити. Ми маємо протистояти викликам
І ми маємо завдати поразки тим викликам, які стоять перед нами. Ми забезпечуємо майбутнє Америки, а це потребує набагато більше, ніж просто слова. Це потребує того, чого не так легко досягнути навіть за умов демократії – єдності. Єдності. Січень 1863 року. Абрагам Лінкольн підписав декларацію і сказав: якщо моє ім'я колись і увійде до історії, то це завдяки цьому документові. Уся моя душа в цьому документі. І уся моя душа сьогодні є в цьому. Зібрати Америку докупи, об'єднати наших людей, об'єднати нашу націю. І я закликаю кожного американку і американця долучитися до мене у цьому завданні. Об'єднатися задля того, щоб боротися із ворогами, які стоять перед нами. Гнів, ненависть, екстремізм, беззаконня, насильство, безробіття. Боротися з допомогою єдності. Ми можемо тоді зробити дуже важливі речі. Ми можемо дати людям гарні роботи. Ми можемо навчати наших дітей у безпечних школах. Ми можемо подолати насильство. І ми можемо забезпечити рівність для всіх, в тому числі і расову рівноправність, і зробити Америку знову єдиною. Може, комусь це видатися фантазією? Я знаю, що розділові межі в нашому суспільстві глибокі, але я також знаю, вони не нові. Наша історія була постійною боротьбою між американським ідеалом і жорсткою, потворною реальністю расизму, дегуманізації. Це все роздирало нас. І, звісно, перемога ніколи не гарантована. Але ми перемогли депресію, ми перемогли війни, ми приносили жертви. Ми перемогли 11 вересня. І зараз достатньо нас зібралося разом. І ми можемо зараз досягти того, чого не досягали раніше. Історія і розум показують нам шлях уперед. Ми можемо дивитися одне на одних не як на суперників і противників, а як на сусідів. Ставитися одне одного до одного з гідністю і повагою. Наша єдність. Без єдності немає миру, немає поступу, а тільки виснажливий гнів, тільки хаос. Тепер є історична хвиля, криза, виклик, а єдність – це стезя уперед. І ми маємо зустріти цю хвилю як Сполучені Штати Америки. І якщо ми це зробимо, я вам гарантую, ми ніколи не зазнаємо поразки, якщо ми діємо разом. І сьогодні, тут і зараз, почнімо заново. Всі, почнімо заново. Почнімо слухати одне одного. І чути одне одного. І бачити одне одного. Поважати одне одного. Неповага може бути бурхливим вогнем, який все руйнує і знищує. Це дає підстави для війни, і ми маємо спростувати і відмовитись від ідеології неповаги. Ми маємо поважати самих себе і інших людей. Співвітчизниці і співвітчизники, американці і американці. Америка може бути кращою, набагато кращою. От ми тут стоїмо у затінку капітолійської бані,
Її будували під час громадянської війни, коли не було рівноваги, але ми перемогли, ми подолали. І от тепер ми дивимося на місце, де Мартін Лютер Кінг говорив про свою мрію. І зовсім нещодавно, в ті роки, тисячі тих, хто протестували, намагалися не дати голосувати людям з іншим кольором шкіри, жінкам. А сьогодні ми вітаємо першу віце-президентку Камелу Херіс. Отже, не кажіть мені, що ніщо не може змінитися. І тут ми стоїмо недалеко від місця, де у вічному спокої лежать герої, які віддали життя за наше сьогодення. Зовсім нещодавно загинули ті, хто намагався припинити насильство на священній землі. Це ніколи не станеться, ні сьогодні, ні завтра, ніколи, ніколи. Всі ті, хто підтримував нашу кампанію, дякую вам. Всі ті, хто... А всі ті, хто не підтримував нашу кампанію, все одно для вас знайдеться місце в моєму серці, в моїй свідомості, тому що це суть демократії – знаходити мир. І це, можливо, найбільша потуга цієї нашої країни. І я присягаюся вам, я буду президентом всіх американок і американців. Всіх. І я обіцяю, що я буду так само обстоювати завзято тих, хто інтереси тих, хто не голосував за мене, як і тих, хто голосував. Багато століть тому Сент-Августин, святий моєї церкви, святий Августин сказав, що, написав, що численність людей визначається спільністю їхніх інтересів і їхніх законів. Я гадаю, що ми знаємо, що американців об'єднує можливість, безпека, гідність, повага, честь і так, правда. Нещодавні тижні і місяці навчили нас такій істині, що правда не буває брехнею. Брехню використовують для боротьби за владу, але ми виконали обов'язок як громадяни, як американки і американці, як лідери захищати Конституцію, захищати правду і завдати поразки брехні. Я розумію, що багато моїх співвітчизниць і співвітчизників переймаються майбутнім, переймаються своїми долею своєї роботи. Я розумію, що вони думають, а чи залишиться мені медичне обслуговування, чи буде забезпечена моя родина, але що далі? І я пообіцяв татові, не для того, щоб ми розійшлися по фракціях, які одна з одною змагаються. І йдеться не тільки про тих, хто виглядає, як ви, думає, як ви. Ми маємо закінчити цю громадянську війну і думати про те, хто ліберал, хто не ліберал. Війну між сільським і міським. Ми маємо їх об'єднати. Ми маємо показувати терпимість і готовність до поступок. Моя мама казала, на хвилинку, стань на місце інших людей. Тому що
часом, коли вам потрібна допомога, а часом ви маєте надати допомогу. І це те, що ми можемо зробити одні для одних. І в такий спосіб наша країна стане сильнішою, зросте добробут, і ми можемо домовитися і погодитися одні з одними. Співвітчизниці, американські і американці, ми можемо подолати те, що кидає нам виклик. Можливо, ми зараз входимо у найсмертельніший, найнебезпечніший період вірусу, але зустрінемо його як одна нація, один народ, одна держава. І я вам обіцяю, як сказано у Біблії, ми можемо сумувати вночі, але вранці прийде радість, і ми зустрінемо її радісно разом. Ну що ж, ті, хто зараз перебувають тут, мають розуміти, світ дивиться на нас, сьогодні. І тому я скажу тим, хто за нашими кордонами. Америка була випробувана, і ми йдемо вперед сильнішими. Ми підтверджуємо свої союзи. Ми будемо мати справу з тими, з ким ми були. Ми долаємо сьогоднішні виклики, ми так само зустрінемо ті виклики, які будуть в майбутньому. І будемо не правити за взірець своєю потугою, а будемо міцні завдяки нашому взірцевому способу життя. Ми всі, ви знаєте, ми так багато пройшли. І мій перший акт як президента, я прошу вас до мене долучитися в цьому, у хвилі мовчазної молитви за тих, хто загинув, захищаючи Америку. Їх більше 400 тисяч. Ми маємо їх вшанувати за те, що ми стали нацією. І у цій мовчазній молитві ми помолимося за тих, хто віддав життя і втратив життя за наше сьогодення, за нашу країну. Амінь. Люди добрі, це час випробувань. Це час випробування і змагання між демократією і неправдою. Вірус, нерівність, що зростає, системні проблеми, кліматична криза. Америка може сказати світу, ми зустріли усі ці виклики, і в світі, звичайно, вони існують. Але ми, як держава, як нація, несемо дуже серйозну відповідальність. Люди добрі, зараз настає час сміливості, тому що так багато треба зробити. І я вам точно кажу, нас судитимуть за те, по тому, як ми відповідаємо на цю кризу. І нас запитають і подивляться, чи ми вистоїмо у цей тяжкий час. І я вважаю, що ми маємо вистояти. Я скажу, ми вистоїмо і напишемо новий великий розділ у історії Сполучених Штатів Америки, в американській історії. Історія, яка має лунати як пісня, яка так багато для мене означає. Вона називається «Американський гімн». І для мене там принаймні вирізняється один, чотири вірш. «Год привів нас до цього дня, а ми маємо забезпечити наступний день для наших дітей». І дозвольте сказати від серця, Америко, Америко, я даю тобі найкраще, що в мене є.
Ми маємо усвідомлювати, що ми маємо працювати для нашої великої нації. Якщо ми це зробимо, тоді наші діти, діти наших дітей скажуть про нас. Вони віддали найкраще, вони виконали свій обов'язок для того, щоб ми могли ходити цією землею. Перед Богом і перед всіма вами я даю вам слово. Я буду чесний з вами. Я захищатиму Конституцію, я захищатиму нашу демократію, я захищатиму Америку, і я віддам, даю вам всім, на службу всім вам. Не шукатиму персональних вигід. І разом я залучу вас до цієї роботи, і ми напишемо новий розділ історії, єдності, а не розподілу, історії любові і зцілення, історії пристойної поведінки. Зробімо це історією, яка нас надихає, історією, яка скаже тим, хто ще з'явиться, що ми відповіли на заклик історії, на виклик історії, що ми зробили так, що демократія, правда і справедливість не померли на наших очах. І ми знову зробимо Америку великою в світі. І це те, що ми можемо сказати і нашим предкам, і одні одним, і поколінням, які будуть після нас. Випробуємо себе. Нас підтримує віра, нас підтримують переконання. Країну свою ми любимо усіма нашими серцями. Нехай Бог благословить Америку, нехай Бог благословить і захистить наших дітей. Дякую вам, усі американки і американці.